Книжкові експозиції, різноманітні презентації, а ще листівки, ручної роботи, ляльки, мотанки та сила селена цікавих речей. Свою творчу натуру бібліотекарі області проявляли як могли. Ми сьогодні на ярмарок привезли творчий проект, інноваційний. Бібліотека творча палітра. Тут у нас вишивка, вироби з бісеру, а ізюмінкою є від відкритки. Ось такі бібліотечні ярмарки обласна наукова книгозбірня організовує щороку. Тут, кажуть, роблять усе, аби досвідом обмінятись та разом з колегами гуртом поміркувати, як зацікавити сучасного читача. Представлені експозиції центральних районних бібліотек та центральних міських бібліотек області. І також представлені експозиції трьох обласних бібліотек. Бібліотекарі кажуть, коли в сільській книгозбірні немає як похизуватись об'ємним книжковим фондом або зацікавити читача безкоштовним інтернетом, доводиться розкривати увесь творчий потенціал. Так як літератури не настільки в нас багато і немає поки інтернету, то ми починаємо творити. Починали це все нас з ляльок мотанок. Зараз ми розробляємо книжечки розважальні для дітей. Працюю коло школи, то в мене школярів більше, ніж таких читачів. Ну є читачі, є. Чим рік, звісно, вони трохи зменшуються, і вони хочуть інтернет, більші послуги. У мене, на жаль, немає, але я приношу з дому свій ноутбук. А ось пан Олег на ярмарок приїхав на своєму мотоциклі. Він учасник програми «Жива книга». Я даю номерки, кожна людина підходить і по 15-20 хвилин задає мені питання, і я розказую, що таке байки. До слова, цієї п'ятниці працівники книгозбірень відзначатимуть своє професійне свято – Всеукраїнський день бібліотек.